Іван Друбний під позивним «Мирний» пішов добровольцем воювати на схід України. Був на війні з 2014 по 2019 рік. Розповідає, звертався до військового капелана. Я звертався і з приводу того, що ми робимо. Тобто ми, по суті, ж вбиваємо людей на війні. І десь для когось це певний тягар виходить на душу, скажімо так. От. І завжди мені чітко давали відповідь, це Біблія, це що там написано, як до Ісуса колись прийшли воїни і запитали, що нам треба перестати вбивати. І Ісус їм сказав, ні, йдіть і продовжуйте свою роботу, але робіть її якісно. Чоловік згадує, як святили Пасху під час обстрілів. Кладу була Пасха в пісках, в зруйнованій церкві. Хтось з капеланів приїхав, і ми святили Пасочку. Вокруг церкви йде бомбьошка, йде мінометний обстріл, а ми святимо. З 2012 року працює з військовими архімандрит Даниїл Тарнавський. З вересня 18-го став військовим капеланом та був на сході України. Вони не лише бачать в моїй особі священника, вони бачать бойового побратима, адже мені довелося з багатьма з них бути на сході нашої держави, приймати участь в російсько-українській війні і задовільняти їхні духовні потреби. Ось. І коли ти з однієї, будемо казати, миски їсиш з ними, коли ти спілкуєшся на тих самих нотках їхньої душі. Даниїл Тарнавський працює в Хмельницькій військовій частині А4239. Там проходить стажування студентка військового вишу Анна Ющенко. Я познайомилася з військовим капеланом цієї частини, отцем Даниїлом. От він мені розповів про те, коли проходить служба, коли можна завітати до церкви. Тому, в принципі, зараз в мене взагалі немає ніяких проблем з цим. Тобто, кожної неділі я можу відвідувати церкву, і це, чесно кажучи, дуже добре, бо я реально переживалася до цього. Пресофіцер Хмельницької військової частини А4239 Олексій Наконечний розповів, капеланство у них в частині функціонує з 2017 року. У 18-му побудували храм та назвали на честь мученика-воїна, який загинув за християнську віру, Нестора Солунського. Сприяє зміцненню і морального духу, піднімає нашу духовність. Це покращує взаємодію як в колективі внутрішніх між військовослужбовцями, а також це покращує взаємодію між цивільними та військовослужбами, тому що до храму приходять цивільні жителі міста. І це, я вважаю, досить чудовий, важливий елемент. Минулого року в цьому храмі, 2019-му, увінчався я своєю дружиною, а вже в цьому році ми плануємо в цьому храмі похрестити нашого синочка. У обласному центрі створили Раду військових капеланів. Позаштатний капелан Хмельницької частини А0661 отець Андрій Дурдас розповідає про мету Ради так. Як кажуть, що гуртами батька легше бити, то тому ми хочемо, щоб дати більш потужні зусилля для співпраці з військовими, з їхніми сім'ями. Волонтером поїхав на схід капелан Римо-католицької церкви Микола Лучинський. Кожен, напевно, бачив потребу. Ми, скажімо так, в своїй церкві для римо-католиків, думаю, православні для православних, протестанти для протестантів. І варто підтвердити, що це є міжконфесійна рада капеланів, тобто там належать всі конфесії. Микола Лучинський каже, вперше поїхав на війну, бо там служив його племінник. Я побачив хлопці, як вони живуть, що вони роблять, і мені стало шкода їх. І ясно, ми там багато різних речей їм привезли. І якось повертаючись звідти, я зрозумів, що колбасу і різні речі можуть возити прості люди. А Слово Боже, службу Божу, причастя не кожен завезе. Анастасія Збродова, Іван Мовчан, Віктор Кривий, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.